Доброго дня! В ефірі «Я Поділля», випуск новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. 7 окружних виборчих комісій, які діють на території Хмельницької області, сьогодні видають бюлетені головам територіальних виборчих комісій. Ми навідалися в окружну виборчу комісію за номером 187 у Хмельницькому та спостерігали за процесом. В окружній виборчій комісії номер 187, яка знаходиться у Хмельницькому, бюлетені видавали з 9 ранку і видаватимуть до 19 вечора. Аби не створювати черг, розробили графік видачі бюлетенів. У 187 окрузі 82 дільниці. По одномандатному виборчому округу 145 242 бюлетня, а по загальнодержавному багатомандатному виборчому округу 145 152. Деякі люди виписуються, виїжджають, інші прописуються, і переселенці є, які змінюють місце реєстрації. Тобто, ну, вона може різнитися, але не набагато. Голів ТВК та їхніх заступників, які отримали бюлетені, супроводжують наряди поліції. Поліція загалом з 15 липня переведена на посилений варіант несення служби у зв'язку з виборчим процесом. І наразі сьогодні о 7 ранку було проведено інструктаж загальний для працівників поліції, для сил задіяних, допоміжних щодо забезпечення правопорядку під час виборчого процесу. І як ви можете бачити, наразі голови дільничних виборчих комісій отримують бюлетені, працівники поліції забезпечують відповідну охорону під час прибуття бюлетенів до дільничних виборчих комісій і в подальшому несуть службу вже безпосередньо на дільничних виборчих комісіях. Сьогодні в нас в місті Хмельницькому абсолютно всі, як окружні виборчі комісії, так і дільничні виборчі комісії, будуть взяті під охорону працівниками поліції. Цілодобова охорона буде забезпечуватися. Бюлетені, нагадаю, видаватимуть до 19-ї години. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Адмінресурс та безпрограшні лотереї. Опора зафіксувала ряд правопорушень стосовно передвиборчої кампанії. Про це розповідає координатор громадянської мережі «Опора» Хмельницької області Андрій Попик. Фіксували, в принципі, і залучення адміністративного ресурсу в деяких містах. Ми фіксували використання кандидатами і супутніми з ними громадськими організаціями роздачу у вигляді виграшених подарунків від безкоштовної лотереї, там пральної машини під час концерту, бензопили, надувного матрасу. Ми бачили приклади незаконної агітації, коли агітація розповсюджувалась без вихідних даних або до старту виборчої кампанії, до офіційної реєстрації кандидатів. Були також в Хмельницькій області випадки, коли один з кандидатів заявив про напад на нього з використанням холодної зброї, і інший кандидат заявив про погрози вбивством йому, якщо він не зніметься на вибори. Власне, зараз цими справами займається поліція, вивчає, наскільки там все відповідає дійсності і чи будуть когось притягувати до відповідальності. Військовослужбовець Хмельницького загинув вчора в зоні проведення операції об'єднаних сил. Про це нам повідомив завідуючий відділом з питань оборонно-мобілізаційної та режимно-секретної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Юрій Шкабура. За його словами, 28-річний хмельничанин Богдан Бігус загинув під час виконання бойового завдання. Чоловік служив у 8-му окремому полку спеціального призначення. Прощання з бійцем відбудеться у неділю, 21 липня, о 12-й годині на Хмельницькому майдані Незалежності. Нові атракціони вартістю понад 3 мільйони гривень встановлять у сквері імені Тараса Шевченка. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, сквер оновлять, встановлять новий ігровий комплекс для дітей. Це відео надане підрядником. На ньому спіннер похиле обертове кільце в дії. Воно працює як бігова доріжка. Саме таке планують встановити у сквері імені Тараса Шевченка. А це вигляд інших частин комплексу. Усього їх у сквері Шевченка має бути 13. За проектом планується капітальний ремонт трьох зон дитячого майданчика. Це зона біля фігури Мазура в вигляді риби великої. І справа і зліва дві зони також будуть ремонтуватися. Всі фігури Мазура будуть збережені, будуть демонтовані лише старе обладнання, яке вже дійшло свого часу. За словами директора фірми-підрядника Олексія Мазуренка, майданчик облаштують сучасними матеріалами західного виробництва. На даних майданчиках планується встановити обладнання
різних виробників, як і європейських, так і українських. Крім того, має бути встановлено покриття з травмобезпечної плитки, з безшовної гумового покриття наливного і з тротуарної плитки. Все це скомбінується в гарні ескізи, в гарні малюнки. Відповідно, в нас загальна картина буде не просто там обладнання, а загальна картина обладнання в комбінації з покриттям буде давати естетичний вигляд новий по сучасному парку. Каже, проєктанти зосередились на безпечності і чистоті нового майданчику для дітей. Наливне гумове покриття. Це є офіційне травмобезпечне покриття, яке використовується як і в Європі, так і в Україні на дитячих майданчиках. В першу чергу це не захист від бруду. У нас не буде оцього бруду, пилу для дітей. Діти будуть гратися на чистеньких майданчиках. Все обладнання в нас є сертифіковане, дозволене для використання на дитячих майданчиках. У нас є кілька видів там обладнання, у нас будуть і канатні ігрові комплекси, у нас будуть комплекси з елементами паркуру, у нас будуть комплекси для дітей з обмеженими фізичними можливостями, в нас будуть звичайні гойдалки і гойдалки для мам з маленькими дітьми. Начальник управління житлово-комунального господарства каже, роботи заплановані на 2 роки. Орієнтовний початок робіт – кінець липня. На початку року ми зробили проект капітального ремонту дитячого майданчику в парку Шевченка. Вартість робіт понад 3 мільйони гривень. За них буде встановлено 13 атракціонів. Різних, більших, менших. Переважно це нові атракціони, яких у місті Хмельницькому поки що немає. Це не якісь там гірки чи карусельки звичні. Це щось більш оригінальне, якісь січасті бар'єри там будуть. На цей рік передбачено бюджетом 2,5 мільйона гривень. Тендер вже наразі відбувся. Я думаю, що десь середина, кінець вересня роботи будуть виконані. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини. Третій міжнародний фестиваль «Меди Прикарпаття» розпочався сьогодні в Івано-Франківську і триватиме 3 дні. У фестивалі брали участь і пасічники Хмельницької області, яку медову продукцію цьогоріч приготували, учасники фестивалю бачила Ірина Андріїв. Зіновій Ковальчук займається бджільництвом уже 44 роки. Зразу займався вуликами. Вулики – то не інтересно, бо ну, немає. Є вулики – то добре, але меду того нема. А потім я перейшов на такі вагони. Вагони. Чіпаю за машину, їду в ліси. В лісах добрий, настоящий мід. Учасник фестивалю із Хмельниччини показує свої різновиди меду. Павло Юрик розповідає, що для такого результату треба добре попрацювати. Такий мед, наприклад, як акацію, можна зібрати практично по всій Україні. Десь більше, десь менше. Такого меду, як гречку, ні в Закарпатті, ні на Донбасі ми не зберемо. Його він збирається переважно на Поділлі. А є меди там інші, наприклад, є такі меди, які не зберуть на Сході, це тут, на Карпатах. Є гірські меди. Потім, ну, ще може бути на Поліссі меди дуже гарний. Понад 100 сімей бджіл та кочуючу пасіку має сім'я із Дрогобича. Медом займаються 15 років. Ми ще маємо медові напої, які корисні, тонізуючі. Наприклад, лимончело, то є все натуральне. І медовий бальзам, тут є дуже багато трав. Також ми поєднуємо і медові казіначки, і медово-прополісну конфетку, очищений мед. Значить, у нас є все. Все, що потрібно для здорового життя і для весь комплекс, який підходить людям для імунної системи. Мар'яна Страчук вже придбала мед. Цих запасів, каже, їй вистачить на місяць. Я купила травневий мед. Мені просто подобається смак, він ніжний і досить приємний. І також купила гречаний мед для мами. Він більш лікувальний. І також льодяники від кашлю для дітей купила. Володимир Пасічник сам займається бджолами. На Меди Прикарпаття прийшов за досвідом. Я вже задавно займаюся. Продивляюсь продукцію медову, яка в них є, бо і сам маю вулики. Та й теж маю 10 сімей. Тобто ви розпочинаєте, що можна так, сказати? Так. І трошки, бачиш, я тут тренуюсь, бачу. Інтересуюсь, чим, як
виробництво цих продуктів медових. Впродовж 3 днів у фестивалі повинно взяти участь більше 200 учасників, в тому числі з Польщі, Литви, Данії. Мета фестивалю – популяризація карпатського меду, натурального справжнього меду, по-перше, хочу наголосити, і популяризацію культури споживання меду. Оскільки по наших досвідах ми бачимо, що люди не можуть навіть розрізнити один сорт від іншого. Чим він корисний? Ми таким самим пропагуємо професію бджільництва. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Інформаційний підсумок дня ми підіймемо о 18:30, тож до зустрічі.